Попри похолодання, у Києві вже готові зустрічати квітучу весну. Цього року столицю прикрасять понад 13 мільйонів рослин. Зараз вони насолоджуються теплом в оранжереях, але вже поступово готуються до висадження. Як триває підготовка до весняного озеленення міста, бачила Катерина Сривкова. У цьому місці народжуються квіти, які з приходом тепла прикрасять столичні вулиці. За рік у цій оранжереї вирощують понад 800 тисяч рослин. І поки на дворі холодно і похмуро, тут вже панує справжня весна. Таких теплиць у Києві 10, по одній у кожному районі. Цьогоріч на вулиці столиці обіцяють висадити понад 13 мільйонів квітів та близько 140 тисяч кущів та дерев. Планируємо увеличить количество цветов и деревьев, которые собираемся высадить на территории города Киева, потому что от этого будет зависеть, как будет выглядеть город. Частично закупаем, большую часть, конечно, выращиваем сами. В оранжереї понад 50 тисяч видів рослин. Серед них лілії, бегонії, традисканції, чорнобривці і, звичайно, тюльпани. Аби вони розквітли рано навесні, цибулини висаджують ще до початку зимових холодів. Цибулина тюльпана висаджується в кінці листопада місяця. Її період дозрівання – це від 2,5 місяців до 3,5 місяців, в залежності від температурного режиму. Дбати про квіти – завдання непросте. Необхідно постійно підтримувати температуру 15-17 градусів та комфортну вологість. Узимку теплиці опалюють автономно, а перед тим, як висаджувати, квіти переносять до відкритих парників для адаптації. Даже само понятие тепличные условия, оно подразумевает идеальные условия. Все-таки окружающая среда имеет несколько агрессивные условия, особенно если это ранняя весна, то это может быть и палящее солнце, и перепады температур. Поэтому мы стараемся акклиматизировать растения более нежные перед посадкой. Пані Алла каже, працює з натхненням, бо є заради чого. Самая большая радость – это благодарность людей, которые приходят и говорят, «Боже, какую вы красоту делаете! Боже, спасибо!» Вот это, наверное, тот пик, та вершина работы, ради которой стоит иногда испачкать руки. Висаджувати рослини на вулиці міста візьмуться, щойно потепліє. Крім того, планують влаштувати кілька квіткових виставок і тематичних клумб. Катерина Сривкова, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер».